звісно, ці прильоти змінюють наше з вами життя, і безпосередньо це стосується наявності світла в наших оселях. Відсьогодні в Україні діє новий порядок відключення електроенергії. За словами першого заступника міністра енергетики України Юрія Власенка, оператори самостійно забезпечуватимуть введення черг відключень. Це дозволить збільшити кількість годин, коли є світло. Зокрема, за даними «Укренерго», в день відключень світла не буде. Ввечері графіки діятимуть з 18 до 24 години. Натомість на об'єктах критичної інфраструктури світло вимикати не будуть. Нагадаю, що напередодні повідомлялося, що вночі ввели в експлуатацію додатковий блок на одній із атомних електростанцій. Ну і ще одна важлива новина щодо енергетиків. Енергетичні компанії, підприємства оборонно-промислового комплексу зможуть бронювати до 100% своїх працівників. Відповідні зміни вніс Кабінет міністрів України. За словами заступника міністра економіки Ігоря Фоменка, завдяки такому рішенню підприємства, які виробляють озброєння, працюють на потреби Збройних сил України, а також енергетики зможуть краще планувати свою роботу та ефективно працювати на посилення обороноздатності. Енергетики забезпечувати людей теплом та електроенергією. На прямому зв'язку з нами Микола Колісник, це заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітання вам, добрий вечір. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Ну, одразу про те, яка зараз ситуація складається в нашій енергетиці. Скільки відсотків зараз ми маємо, власне, робочого стану? Чи як ви це аналізуєте зараз? Ситуація залишається складною. Ми маємо дефіцит потужності в результаті, перш за все, це обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Ворог завдав, як ми знаємо, вже понад 6 ударів, масивних ударів, і продовжує системно ураження об'єктів цивільної інфраструктури. За минулу добу ми мали ураження в Дніпропетровській області, в Нікополі, в результаті чого було знеструмлено побутових споживачів. Енергетики, попри системні тривоги, оперативно вжили заходів та на сьогодні заживлено вже всіх побутових споживачів. Також є на Харківщині влучення боєприпасу в технологічне обладнання енергетичної підстанції. Тобто фактично ми маємо постійну мету ворога досягти повного блекауту. Попри це, ми маємо дефіцит генерації, тобто є план, графік ремонтів, який виконується оперативно. І ось, як ви вже зазначили, понад графік швидше на 10 днів введено в експлуатацію після планового ремонту необхідного, це перезавантаження палива, фактично є обов'язковим технічним рішенням, один блок АЕС, який дає додатково 1000 мегаватт енергосистемі. Це важливий крок, здійснити всі необхідні ремонти на енергостанціях для того, щоб максимально підготувати енергосистему до опалювального сезону. Пане Микола, можете нам пояснити, як діятиме оцей новий алгоритм розподілення лімітів по областях, який дозволить, в принципі, збільшити час подачі електрики для підприємців, а також звичайних громадян? Ліміти по регіонах. Про що було повідомлено відповідно Ми бачимо, що є питання в суспільстві щодо справедливості розділення, тому, власне, Міністерство енергетики підготувало відповідне рішення, Кабмін його прийняв, щодо справедливого механізму формування, по-перше, лімітів і формування графіків введення погодинного обмеження електричної енергії, виходячи з доступної електричної енергії, яка є в енергосистемі та яка, власне, встановлена в кожному регіоні. Ми розуміємо, що в кожній області є різний баланс побутових споживачів, об'єктів критичної інфраструктури. Якраз для того, щоб виходити рівномірно з потреб і критичних об'єктів, і побутових споживачів, створено цей механізм, який делегує повноваження місцевим компаніям, розподільчим та системному оператору для визначення максимально ефективних об'ємів в той чи інший час. Ми розуміємо, що графіки погодинних обмежень є плановими і застосовуються якраз для того, щоб можна було раціонально використати цей ліміт. Ми розуміємо, що якщо населення і закликаємо населення споживати економно, адже це дає змогу зменшити години відключень.
Пане Миколо, що стосовно великих міст, це правда, що половину всього споживання от в ці дні спекотні якраз припадає на використання кондиціонерів, ну, зокрема, от Київ? Ну, скажімо, кондиціонери – це один із тих досить значних енергоємних приладів, які дійсно його використання при збільшенні температури впливає на енергосистему, впливає негативно, вони є енергоємними і в совокупності відбирають дуже велику кількість електроенергії. Тому закликаємо зменшувати користування таких приладів. Це і бойлери, це кондиціонери. Зокрема, в вечірні пікове споживання, це з 5 вечора до 22, та ранішні піки, це з 7 ранку до 9 ранку. Цим, навіть якщо ми розуміємо, що є певний плановий графік обмеження подачі електричної енергії, він може бути зменшений у випадку, якщо ми бачимо, що деколи є позитивні сигнали, що дійсно населення формує культуру економного споживання, і це дає змогу зменшувати ось ці графіки. Статистика від прем'єра: в Україні наразі працюють лише 27% українських ТЕС, і власне підвищення тарифів, чим зараз аргументується те, що нам потрібно на відновлення, на ремонт. Оця сума і ось це відновлення, воно передбачає покращення роботи ремонт ТЕС і енергомереж пошкоджених. Чи яким чином ми зараз будемо вкладатися в те, щоб покращити наші теплові електростанції? Можна зробити взагалі 100% готовності в Україні? Дійсно, ворог завдав ударів після 22 березня саме по об'єктам маневреної генерації, це теплоелектростанції та гідроелектростанції. Також завдано ударів по системам розподілу електричної енергії, тобто по можливості постачання між регіонами. Таким чином, на сьогодні постає питання швидкого ремонту даного пошкодженого обладнання. Частина цього обладнання, те, що можливо відремонтувати, потребує фінансування. Є питання щодо забезпечення даного фінансування шляхом, власне, прийнятого рішення щодо збільшення тарифу, адже ми розуміємо, що це значні видатки, які неможливо фактично покрити досить швидко. Тому наступний інструмент, який також залучається, це залучення міжнародної підтримки, міжнародної допомоги. Є системна робота з нашими партнерами, зокрема через фонд підтримки енергетики, ініційований міністром енергетики Галущенко та віце-президентом Європейського Союзу Кадрі Сімпсон. Це фактично платформа, яка агрегує фінансову та технічну матеріальну фактично допомогу наших партнерів. Це як обладнання, це фактично установки для додаткового встановлення. Через цю платформу агреговано вже понад 492 мільйони євро. Робота системно продовжується. Ми фактично через дану платформу надаємо обладнання і швидко реагуємо на потреби підприємств енергетичної сфери для того, щоб вони вчасно виконували ремонтну кампанію. Це питання як об'єктів генерації, так і транспортування, розподілу електричної енергії. Також маємо чіткий діалог в частині виведених з експлуатації станцій через екологічні вимоги, в частині або релокації даних станцій, або утримання обладнання для того, щоб ті теплоелектростанції, які в нас пошкоджені, можна було більш оперативно відновити. Що стосується питання тарифу, дійсно, кошти, отримані від збільшення тарифу, будуть направлені виключно і в першу чергу на виконання робіт щодо ремонтів підприємств теплоелектростанцій. Фактично урядом продовжено дію спеціальних обов'язків, адже фактично середня ціна електричної енергії між Енергоатомом та Укргідроенерго, які несуть фактично на і виконують цю функцію ПСО, понад там 4,5-4,6 гривень. Тобто фактично це та ціна збільшеного тарифу. А попри це є ще видатки на розподіл та транспортування. Тобто якщо згенерувати всю суму, собівартість електричної енергії, розподіл, транспортування, сума буде набагато більша. І оцю різницю якраз і покривають компанії, виконуючи поставлене рішення уряду в частині продовженого ПСО. Тим не менш, збільшення тарифу дає змогу наситити енергоринок більшим надходженням коштів. Це всі учасники існуючих
спеціальних обов'язків. Це і компанії з постачання електричної енергії, розподілу електричної енергії, виробництва генерації в першу чергу, для того, щоб вони змогли виконати ось цю ремонтну кампанію. Ще одне запитання до вас, пане Миколо, стосовно бронювання працівників енергетичної сфери. Чому це важливо зараз? І про який відсоток йдеться? От позиція міністерства. Урядом дійсно уточнено існуючу постанову, діючу 76-ту, яка для того механізм більш ефективним, в ньому залишається фактично уповноважені органи ті самі, тобто Міністерство енергетики в частині підприємств енергетичної сфери та енергетиків подає, агрегує інформацію від підприємств, подає її на Міністерство оборони і потім Мінекономіки приймає відповідне рішення по сформованим і підтвердженим Міноборони реєстрам. Чому це важливо? Тому що для виконання ось цих ремонтів необхідні професійні люди, їх не, фактично це люди, які все своє життя присвячують своїй справі, і попри тривоги і інші ризики, виконують суспільно важливе завдання в частині ремонту обладнання, відновлення ліній. Ми маємо системні пошкодження електроенергетики, передачі електричної енергії в прифронтових територіях. Там досить складна ситуація. І ремонтні бригади, повірте, працюють 24/7. Тому для нас бронювання працівників енергетичної сфери є критично важливим для суспільства, для того, щоб якраз ось відновлення електричної енергії було виконано вчасно. Ну і ще про важливе, про те, що завжди бентежить людей, що дійсно завжди є на піку запитань, чи всі в Україні мають економити електроенергію. Це дуже важливо. Ми вже частково торкнулися теми кондиціонерів, і тут по-іншому, якщо зауважити те, про що каже прем'єр-міністр, що уряд розпорядився, що органи держвлади мають зменшити споживання електроенергії. І, власне, кожен має також економно ставитись до цього споживання. Чи вимикаєте ви кондиціонер, пане Миколо, ваші колеги? Наскільки ви організували цю роботу і в міністерстві безпосередньо? Так і є. Ми дійсно, перш за все, на собі формуємо культуру економного споживання електричної енергії, раціонального споживання, як вдома, в своєму побуті, так і на роботі. Є відповідні рішення для державних підприємств, щоб вони в рамках своєї діяльності переглянули виробничі процеси, на перенісши фактично виробництво на більш там нічну пору, коли не скажімо, період пікового навантаження, не ранок, вечір, щоб протягом дня застосовувалась виключно те електрична енергія, де це потрібно, ті прибори, які виключно потрібні, не включати там вивіску чи якесь загальне освітлення, якщо воно не потрібне. Тобто обмежитись фактично в критично необхідних лише технічних та побутових заходах. Таким чином ми даємо змогу, ми розуміємо, енергетикам збалансувати енергосистему, допомагаємо. Така культура, ми повинні розуміти, формується поступово, але ми всі знаємо, що є енергоємні прибори, електроприлади, це як електрочайники, це духовки, це бойлери, це кондиціонери, і на яких зазвичай навіть написано, що вони є енергоємними, і клас енергоємності. Якщо ви купуєте нові прилади, звертайте увагу, наскільки вони є по класифікації енергоємними приладами, адже це і економія споживання електричної енергії, яка впливає на платіжку по факту від об'єму споживання, так і на ефективність роботи в енергосистемі. Якщо ви маєте прилади з таймерами, ставте, будь ласка, виконання там тої ж праски, для прикладу, на нічну пору. Тобто таким чином ви переносите в більш ефективний спосіб. Варто зазначити, що в рамках прийнятого рішення уряду щодо встановлення тарифу передбачено, зокрема, нічний тариф, який на 50% є дешевшим. За наявності двохзонного прибору обліку, фактично перенесення ось цих побутових приборів на нічну пору дає змогу використовувати купляти електричну енергію за попереднім тарифом, який
фактично 2,64 гривні, тобто набагато вигідніше. Так само і промисловість. На сьогодні Кабінетом міністрів надано право промисловості перше закупльовувати електричну енергію за імпортом від 80%. Це дає змогу не застосовувати графіки обмеження потужності, а відповідно зменшити навантаження на внутрішню генерацію, залучивши імпорт на комерційній основі. В той час ми закликаємо бізнес в рамках їх процесів також заощадити електричну енергію, використовувати виключно в тій частині, в ті години, коли це дійсно критично необхідно. Спільними зусиллями ми зможемо фактично збалансувати енергосистему, зможемо пройти період пікового навантаження. Це важливі кроки, і ми повинні формувати таку культуру. Ну, дуже важливо мати чіткі графіки, принаймні плюс-мінус, розуміти, коли будуть вимикати світло, коли не буде електроенергії, щоб потім не вмикати ці всі прилади, коли там 7 годин немає світла, потім ми не розуміємо, буде воно згодом чи ні. В цьому теж велике питання, погодьтесь, пане Миколо. Коли немає розуміння, і ти робиш все одразу, тому що потрібно нагодувати дитину, приготувати речі і зробити все необхідне. Так, дякуємо, Миколі. Саме тому урядом і прийнято рішення для того, щоб збалансувати і мати більш ефективний механізм розподілення електричної енергії, прогнозування графіків відключення. Дякуємо вам, пане Миколо. Микола Колісник, дякую. Заступник міністра енергетики України. Отак от на власному прикладі фактично зараз озвучив, чому потрібно менше користуватися енергоємними приладами. Ти вимикаєш кондиціонер? Так, в мене виключно немає. Виключно в авто, так. Я зараз не вдома, це по-перше. Просто зараз ми у прямому ефірі. Навіщо Путін заговорив знов про перемовини? Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить? Хто мав першочергово почути ці слова? Тема, про яку говорять абсолютно всі. Це покоління, яке відійде, воно помре. Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян. Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців. Це новини сьогодні. 8 вечора. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Все найцікавіше починається.